телеканалу АТР продовжує «Заман», в студії Софія Абляєва. Сьогодні 20 січня, 1089-й день анексії Криму. Далі в ефірі. Чи призведе віче на підтримку блокади торгівлі з окупованим Донбасом до третього Майдану? У Києві вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні. Я кожен рік сюди ходжу. Не можна передати, просто молоді хлопці. У Росії відбулася низка мітингів під гаслом «Крим не наш». Давление на них продолжается. Панахида за загиблими, гімн України, хвилина мовчання. У Києві вшанували пам'ять героїв, що віддали свої життя під час Революції Гідності. Кияни та гості української столиці зібралися на алеї героїв Небесної Сотні, аби покласти квіти до портретів загиблих. У Києві тривають заходи з нагоди 3-ї річниці розстрілу на Інститутській. Я кожен рік сюди ходжу. Не можна передати, просто молоді хлопці. Ось Веремія, це Устімчика цього ми їсти їм приносили. Цей Устімчик, Веремій цей. Він молоденький, він такий, який, знаєте, дуже грамотний був хлопчик. Дуже. Обов'язок такий мій прийти і вшанувати пам'ять, вклонитися їм. Дуже важко. Вічна їм пам'ять. Я бачила це, всі ужаси, оці, це кровопролиття, це просто словами не скажеш. Біль, це вічний біль, він ніколи не пройде. І скільки буду жити, буду ходити, молити за них і ложити до їх пам'ятника квіти. Без провокацій не обійшлися навіть ці жалобні заходи. Поліціянти затримали молодика із гранатою у кишені. Про це заявив радник міністра внутрішніх справ України Зорян Шкіряк. Чи буде третій Майдан після подій, що сталися напередодні у центрі Києва? Таке запитання цікавить більшість українців. Зранку 19 лютого біля Стели Незалежності у центрі міста відбулася акція, організована українськими націоналістами та бійцями добровольчих батальйонів. Так зване віче на підтримку блокади торгівлі з окупованими територіями Донбасу. Згодом учасники акції рушили до адміністрації президента, де й відбулися перші сутички з правоохоронцями. Нардепи від «Самопомічі» Семен Семенченко та Єгор Соболєв намагалися там встановити намет. Загалом, внаслідок сутичок 19 лютого постраждали 3 представники Нацполіції та 10 учасників акції. Було затримано 5, згодом усіх відпустили. Уважно, зліва, уважно! Давай! Расстрей! Отойдите! Дайте пройти! Ой, правоохоронцы провоцируют сутички! Пропустите народных депутатов! Хлопцы! Пропусти депутатов! Препятствие к осуществлению деятельности народных депутатов – це злочин! Мы спокойно. Не нарушайте закон! Препятствие к осуществлению деятельности народных депутатов – це злочин! Мы соберем здесь штаб блокады торговли на крови вместе с активистами и примем решение, что делать. Пока по горячим следам пригласили всех людей, которые завтра на работе, в 19 на вечір. Визволити людей, організуватися тут. Вже бачите, перша допомога надходить. І як тільки нас буде більше, будемо ставити парламент і президента на місце. А як саме? Старими майданівськими методами. Сначала мы пошли к Ивана Франка памятнику, там была речь, дальше пошли под администрацию президента.
самолета. Там тоже мы там остановились, то есть были разговоры, общались. Принесли одну палатку, у нас міліція попадалась її забрати, несли знизу вверх на Інститутську. Ми тут знаходимося зранку для забезпечення спокою та порядку під час проведення цих масових заходів. Тут було декілька сутичок, і вони весь час таким, в одному місці, часть там на Інститутській, часть тут. Отут 3 їх забрала швидка. Раніше в СБУ повідомляли про те, що Росія намагатиметься використати річницю Революції Гідності для провокування сутичок і масових заворушень на Майдані. У центрі столиці посилено заходи безпеки. Рівно 3 роки тому розпочався процес тимчасової окупації Автономної Республіки Крим, який завершився так званим референдумом про приєднання півострова до Росії. У жовтні 2015-го президент України Петро Порошенко підписав закон, який визначає 20 лютого 2014-го датою початку тимчасової окупації території України. Здати Крим в оренду Росії на 50-100 років задля нормалізації українсько-російських відносин. Такий план нардеп від фракції «Радикальна партія» Андрій Артеменко надіслав екс-раднику президента США Майклу Фліну незадовго до його відставки. Цей план також передбачає виведення російських військ із території України. Лідер Радикальної партії Олег Ляшко засудив таку ініціативу члена його фракції. Я вимагаю від Андрія Артеменка скласти депутатський мандат. Він не має права бути членом фракції Радикальної партії і не має права представляти Радикальну партію. Те, що відбулося, я вважаю, що це дискредитація України. Севастопольці просять Путіна визнати так звані ДНР і ЛНР незалежними республіками. 150 осіб, переважно люди похилого віку, зібралися на мітинг у центрі міста. Вони тримали у руках символіку так званої ДНР і державні прапори Радянського Союзу та Росії. Мы не можем смотреть, как в центре славянского мира убивают наших братьев. И гибнут же в первую очередь женщины, старухи, дети, старики. Из самых передовых современных оружий расстреливают простой народ, уважаемые товарищи. Карна справа проти кримського журналіста Миколи Семени суперечить законам Росії. Про це заявив сам журналіст після початку процесу у його справі. Семені окупаційна влада Криму закидає сепаратизм. Його права захищає адвокат Еміль Курбедінов. Нужно сначала узаконить эти границы, ввести свое законодательство в нормы международного права, а потом уже беспокоиться о своей территориальной целостности. Статус Крыма на сегодня, он как минимум является спорным. И он обсуждается всеми международными организациями, включая Организацию Объединенных Наций, ОБСЕ, Совет Европы, Парламентскую ассамблею Совета Европы. И в этой дискуссии принимают участие миллионы, наверное, людей. И я был одним человеком из этих миллионов. Крим не наш. У Москві і Санкт-Петербурзі відбулися пікети проти російської агресії в Україні. Зокрема, 18 лютого активісти організували серію пікетів на підтримку кримських татар, що піддаються репресіям в окупованому Криму. Учасники тримали плакати із закликами повернути Україні Крим, надати півострову статус кримсько-татарської автономії, звільнити політв'язнів, припинити репресії проти незгодних з політикою Кремля. Их никто не спрашивал, пришли, отняли эти земли, причем если они, живя на своей территории, были оккупированы, то теперь их же обвиняют в сепаратизме. Давление на них продолжается. Акция эта, как всегда, оказалась очень сложной, конфликтной. Мы видим, что уровень ксенофобии в городе высок, и поэтому именно акции в поддержку крымских татар вызывают такую острую негативную реакцию. Фактически они сталкиваются с повторным геноцидом, с повторной травлей. 70 с лишним лет это устроил Сталин.
Сейчас это делается при путинском режиме. Предстоит России, я полностью в этом убежден, и буду по мере своих сил способствовать этому, заплатить за все вот эти преступления по всем счетам. И финансово, и репутационно, и через извинения, и через, по сути, тюремные сроки тем, кто непосредственно осуществлял все вот эти вот бесчинства и преступления. Скрижанілий Керченський міст. Активісти поширили у мережі світлини, де дрейф криги з Азовського моря в Чорне зупинив технологічний міст, споруджений для будівництва Керченського мосту. На місці утворився затор, який заважає судноплавству. Мороз скував бухти від початку Арабатської стрілки до Керченської протоки. Українські вчені сумніваються в надійності конструкції, адже у 1944-му саме льодохід зруйнував міст у Керченській протоці. Цілісність України та повернення анексованого Криму для нової адміністрації США серед пріоритетів. Про це Петро Порошенко заявив на полях Мюнхенської безпекової конференції 18 лютого після зустрічі з віце-президентом Америки Майклом Пенсом. Що стосується України, ми маємо закликати Росію до відповідальності та вимагати, аби вона виконала свої зобов'язання в рамках Мінських угод, починаючи з деескалації конфлікту на сході України. Знаєте, Сполучені Штати Америки продовжуватимуть закликати Росію до відповідальності, не дивлячись на те, що ми шукаємо нові шляхи для співробітництва. Серед інших тем, що обговорили Порошенко та Пенс, було офіційне визнання Росією документів так званих ДНР та ЛНР. Подібний указ Путіна вступив в силу 18 лютого. Президент України Порошенко назвав це порушенням міжнародного права і доказом окупації території України. Для мене це є черговий доказ і російської окупації, і російського порушення міжнародного права. І дуже символічно, що це відбулося цинічно під час проведення Мюнхенської конференції. На тот период, пока не будет полностью выполнена Минская договоренность, пока не урегулируется все, что требуется урегулировать в соответствии с Минским комплексом мер, указом президента разрешено принимать те удостоверения личности, которые есть у жителей Донбасса, Донецка и Луганска, для того, чтобы они могли и в Россию попадать легитимно, и затем перемещаться на железнодорожном, авиационном транспорте. Росія відхрестилася від підготовки путчу у Чорногорії. Очільник російського МЗС Сергій Лавров назвав звинувачення з боку Чорногорії голослівними та порівняв їх із закидами в хакерських атаках під час президентських виборів у США. Британські та американські спецслужби допомагали владі Чорногорії розслідувати змову. Вони зібрали докази причетності Росії. Напередодні з'явилася інформація про причетність російських держструктур до спроби державного заколоту. Торік, 16 жовтня, у день парламентських виборів у Чорногорії, заарештували 12 громадян Сербії. Тамтешня влада заявила, що це були російські націоналісти, які готували теракти і планували вбивство прем'єр-міністра країни Міло Джукановича, аби привести до влади опозиційну партію. Ветерану національного руху кримських татар Шефіці Консул виповнилося 80. Ювілей кримсько-татарська активістка відсвяткувала 18 лютого. З привітаннями до неї прийшли активісти національного руху, діячі культури, науки та освіти. Все життя вона присвятила боротьбі за права та повернення кримських татар на батьківщину. Консул у народі прозвали солов'єм національного руху за прекрасний голос. В історії нашого кримсько-татарського народу є такі дивовижні люди, жінки, як покійна Земфіра Ханум, Айше Сейдмуратова, як наша герой Шефіка Ханум Консул. Вони присвятили своє життя своєму народу. Звичайно, ми діти цих дивовижних жінок, які навчили нас любити сім'ю.
Дай Бог їй здоров'я. Вона стільки зробила, вона гідна цього свята. Ми будемо жити на цій землі, ми будемо жити як кримські татари. Якби була можливість, я б поцілувала руки всім організаторам. Вони традиційно проявили повагу до таких літніх людей, як я. Ми сьогодні танцювали, співали і показали, що ми є, ми живі. Ми говоримо рідною мовою. Наразі це все. Мій колега Ескандер Маметов за 2 години розповість вам більше. До завтра.